Добрый. Мама, ты школа меня. А вы будете мне как-то катать или нам? У нас будет катать? Не знаю, нет, наверное. У нас это две есть, ребята. Ты белую рубашку не одела сверху, вот и запустите. Добрий день, вихованці флотилії юних моряків, керівники гуртків, шановні гості та батьки. Наше свято починається. Флотилія, шикуйсь, струнко, шановний пане директоре, вихованці Чорноморської флотилії на урочистий захід посвячень випуску готові. Доброго дня, юні моряки! Доброго дня! Право внести прапор Чорноморської флотилії юних моряків надається найкращим курсантам, а сьогодні вже курсантам морських учбових заходів. Шкіндер Богдану, Бубнову Ренату, Скоропад Олександру. Під прапор флотилії Струнко рівняння на прапор. Нашому заході присутні почесні гості. Струнко! Начальник морехідного коледжу імені Олександра Івановича Маринеста Національного університету Одеська морська академія. Рівшик Євгеній Семенович, голова Асоціації моряків-підводників імені Олександра Івановича Маринеста. Афанасьєва Таміла Володимирівна, голова Асоціації моряків-підводників Лівшицю Євгеній Семенович. Дякую.
Наказ від 1 червня 2021 року номер 10 про випуск вихованців комунального позашкільного навчального закладу «Чорноморська флотилія юних моряків» у 2021 році та видачу свідоцтв про позашкільну освіту з нагородженням вихованців. Наказую вважати успішним завершення навчання в комунальному позашкільному навчальному закладі «Чорноморська флотилія юних моряків» для вихованців 3-го року навчання і вважати такими, що володіли відповідними фаховими дисциплінами і склали кваліфікаційний іспит. Наступних вихованців. Гурток «Юний судоводій», керівник гуртка Рожков Олександр Федорович, Атанасов Олексій Віталійович. Хто є, виходьте. Бадіка Артур Леонідович. Бадіка. Все время поправляю мене на екзамені. Глущенко Ігор Олегович. Та нагородити грамотою за активну участь у житті флотилії, сумління, наполегливість та значні успіхи у вивченні морської справи. Долганюк Денис Максимович. Гінгалачева Анастасія Сергіївна. Та нагородити грамотою. Іовса Оскар Сергійович. Кудрянко Костянтин Дмитрович. Ліщук Ярослав Олександрович. Морін Іван Дмитрович. Розхідченко Микола Анатолійович. Сизранцев Максим Олександрович. Та нагородити почесною грамотою. Соколов Артем Дмитрович. Соколова Злата Олегівна. Сорокін Давид Георгович. Гурток «Юний моряк», керівник гуртка Ребриков Володимир Іванович. Богатирьов Єгор Олексійович. Нагородити грамотою. Голуб Іван Володимирович. Дробенюк Станіслав Олександрович. Катеринчук Михайло Андрійович. Мазур Микола Ігорович. Ровбель Дмитро Олександрович. Гурток «Юний судоводій», керівник гуртка Козлов Олексій Олексійович. Жунчун Кирил Русланович. Нагородити також грамотою. Харчевський Артур Данилович. Ковмір Владислав Віталійович. Медведєв Микита Сергійович. Нагородити грамотою. Миронюк Михайло Павлович. Нагородити грамотою. Сєрінков Владислав Русланович. Чан Оскар Павлович. Гурток «Юний моряк», керівник гуртка Якимова Тетяна Миколаївна. Бротвейн Фатма Борисівна. Гунявий Максим Олегович. Нагородити грамотою. Забувальський Максим Олександрович. Кравченко Леонід Олексійович.
Куценко Герман Сергійович, нагородити грамотою. Мерзев Олександр Олегович, нагородити грамотою. Новіков Михайло Вікторович, нагородити грамотою. Оксаніч Богдан Сергійович, нагородити грамотою. Панчішко Тимур Алтанович. Вибачай за затримку. Панчишко Тимур Алтанович, видали? Подлєсний Андрій Володимирович, нагородити грамотою. Пономаренко Дмитро Олександрович, нагородити грамотою. Тарашик Дмитро Віталійович, нагородити грамотою. Гурток «Юний садовий», керівник гуртка Лазарів Микола Давидович. Маланчук Максим Вадимович, нагородити грамотою. Дімітрова Василіка Віталіївна, нагородити грамотою. Кам Богдан Дмитрович, нагородити грамотою. Миронова Анастасія Сергіївна. Миронова Олена Сергіївна. Та Савйолов Назар Олексійович. Слово надається заслуженому працівнику освіти України Сабурову Олександру Івановичу. Десятки схватили, ми так друго схватили, да, чтобы так не зарядка. Спасибо. Дорогие друзья, родители, гости мне, очень приятно в этот торжественный день вручения свидетельств об окончании спартилейных вояков, вручать их и присутствовать на столь значимом для детей мероприятии. Дорогие выпускники, вы 3 года целенаправленно осознанно занимались тем делом, которому, как мы полагаем, вы готовы посвятить всю свою жизнь. Вы должны прекрасно понимать о том, что судьба моряка, работа в море, это не просто прогулка на катере, это тяжелый и тяжелый труд. И для того, чтобы успешно трудиться, вам надо много и много учиться. Не зря говорят, век живи, век учись. Вот многие из нынешней молодежи думают, что вот они, прошлое поколение, старики, хорошо им, они все там 50-60 лет тому назад все выучили, и на этом конец. Нет, ребята, мы учимся и сегодня тоже. Поэтому готовьтесь к тому, что вам всю жизнь предстоит учиться. И если вы действительно хотите стать настоящими моряками, то учиться нужно серьезно. Можете мне поверить, человеку, который отдал морскому образованию 28 лет, и сколько людей прошло через, вот, скажем так, через мои руки, и которые сегодня достигли уже званий капитанов и старших механиков, и они сегодня приходят и говорят: Александр Иванович, как хорошо, что вы напутствовали нас и что мы учимся. Вы 3 года ходили по коридорам старейшего,
мореходного училища в Одессе, мореходного училища, сегодня это мореходный колледж, имени Александра Ивановича Маринеса. И мне было бы очень приятно, если бы через какое-то непродолжительное время мы бы увидели вас вот в такой же прекрасной форме, которой уже 300 лет, но с шевроном курсанта мореходного училища. Мы приглашаем вас, чтобы вы стали настоящими специалистами, настоящими мастерами своего дела. Я вас поздравляю от всего сердца и от коллектива нашего мореходного училища. 7 футов под килем. Я знаю. Мои поздравления, у тебя все будет нормально. Зак, ти вночись дуже теплотив, старання стане полегшим і лучшим морською справою. Вас вітає зразковий художній колектив, вокально-естрадна студія, консонанс, керівник Юлія Сказка, Одеси, міський палац дитячого та юнацької творчості з вокальною композицією «Оберіг». Сніночка, веселочка. Білок.
Випускників. Але вже на зміну їм приймаємо до нашої сім'ї 68 юних вихованців. Слово надається директору флотилії для ознайомлення з наказом про зарахування нового набору до складу вихованців флотилії. Наказ від 2 червня 2021 року. Про зарахування нового набору до складу вихованців комунального позашкільного навчального закладу Чорноморська флотилія юних моряків та видачі курсантських квитків. Наказую зарахувати дітей нового набору до складу вихованців комунального позашкільного навчального закладу Чорноморська флотилія юних моряків за наступними гуртками морського профілю. Гурток «Юний садоводій», керівник гуртка Рожков Олександр Федорович, Афанасій Вадим, Бойчук Володимир, Галуша Михайло, Гребенніков Артем, Івашкін Артем, Могилєвич Станіслав, Новолоцький Глєб, Ортяшов Тимур, Самсонніков Кирил, Сергієнко Анатолій, Усатенко Регіна, Чоготарьов, Гранатуров Артур. Гурток «Юний моряк», керівник гуртка Рєбріков Володимир Іванович, Вишняков Андрій, Коробських Гліб, Коропок Едуард, Кушнір Георгій, Люльчак Владислав, Степаненко Ярослав, Тимків Єгор, Тимченко Дмитро, Торгало Максим, Харін Євген, Шеховце Владислав. Гурток «Юдисон Домеханік», керівник гуртка Пронін Володимир Андрійович, Волков Станіслав, Гривцева Марія, Гривцев Микола, Заволока Віталій, Піорлі Максим, Рибалка Олександр, Чеботарьов Грантуров Артур, Штеймахер Михайло. Гурток «Юний моряк», керівник гуртка Якимова Тетяна Миколаївна. Адегумі Пітер Абайомі, Бекшаєва Кароліна, Борис Яків, Гержолов Ілля, Гурачук Арсеній, Донець Даниїл, Довженко Маргарита, Долапчі Микола, Долесько Кирило, Козаченко Ярослав, Крис Максим, Морозов Лев, Морозов Володимир, Оскаро Олег, Павлюк Максим, Приходцев Даниїл, Соколенко Ярослав, Соколенко Тимур, Санатурчак Аріана, Турку Володимир, Фалка Артем, Хатюшенко Нелі. Гурток «Юний садоводій», керівник гуртка Лазарев Микола Давидович, Данилюк Таїсія, Данько Даниїл, Драган Дмитро, Зоренко Максим, Зоренко Микита, Єргієва Маргарита, Карай Семен, Крупник Тетяна, Малиновський Володимир, Мегдай Михайло. Шановні вихованці першого курсу, свої курсантські квитки ви отримаєте від своїх керівників гуртків уже під час морської прогулянки. Дякую. Дорогі вихованці першого курсу, стало доброю традицією вручати курсантські квітки на урочистому заході в день випуску наших курсантів.
Одеса – морське місто. І візитна картка Одеси – це моряки. Погляньте на наших випускників. Перед вами майбутні курсанти морських навчальних закладів. Вони щастю носили форму, вивчали морську справу, виборювали перші місця на змаганнях. Бажаємо і вам стати гідними курсантами нашої флотилії. Керівники гуртків курсантські квітки вручать своїм вихованцям під час морської прогулянки на борту катера генерал Кунгурці. Увага! Для прийняття клятви струнко право зачитати клятву доручається юному вихованцю першого курсу у Кулєвському Георгії. Я, вихованець Чорноморської флотилії юних моряків, вступаючи до лав курсантів, клянусь честю і гідністю нести це звання, бути гідним своєї сім'ї, свого народу, своєї України, добре вчитись, знати та підтримувати морські традиції. Клянемось! Клянемось! Для привітального слова запрошується Афанасьєва Каміла Володимирівна, депутат Одеської обласної ради, голова Одеської обласної ради миру. Добрий день, дорогі присутствуючі. Ви знаєте, як одеситка в четвертому поколінні, як дочка, внучка і правнучка капітанов і випускниця морської академії по праву морського права. Я вам хочу сказати, що сьогодні прекрасний день. Ми всю неділю бачили, які йшли дожди. Іменно сьогодні ваш випуск. Сьогодні світить сонце, прекрасне море, штиль. Я можу сказати, що значить це хороший знак. Нам повний вперед. І ви знаєте, ті успіхи, які сьогодні показуєте ви, ваші батьки не безвідносно не займаються вами, ваші преподаватели хвилюються за вас. Це значить, що Україна в надіжних руках нашої молоді, і ми будемо робити все, щоб вам було через 10-20 років достойно жити в нашій країні. Я вас дуже прошу, учитесь, займайтесь родителям сил, тому що у вас впереді ще великий-великий путь навчання дітей і в коледжі в Маринеско, і в морській академії, і на інших просторах. Але найголовніше, щоб ви, діти, займаєтесь і стоїте зараз тут. Я дуже горжусь вами, горжусь колективом, який вас 3 роки виховував. І, звісно, всім майбутнім новобранцям теж бажаю успіхів і всім морям покою. Всім удачі! Запрошується голова Асоціації моряків-підводників імені Олександра Івановича Маринеско Лівшиц Євгеній Семенович. Дорогі друзі, курсанти, нам дуже приємно присутствовать при такому значному мероприятии, як оканчивает обучение Черноморских флотилий юных моряков, и новые вступают, занимая их место. Дорогие друзья, вы все прошли определенную степень обучения морскому делу. И мы надеемся, что ваша дальнейшая специальность будет в той или иной степени все-таки связана с морем, с океаном, с кораблями, с боевыми кораблями. И надеемся, что часть из вас поступят и в училище, которые будут дальше, которые вам предоставят право проходить службу на боевых кораблях наших военно-морских сил Украины. Уважаемые преподаватели, мы вам очень благодарны, что вы своим трудом воспитываете таких прекрасных ребят, которые
не боятся моря и которые будут всегда связывать свою жизнь с морем. Мы сейчас хотим наградить коммунальный позашпильный начальный закон Черноморской флотилии юных моряков памятной медалью 75 уроков перемоги. Дорогие друзья, также награждаем памятным знаком 75 рук перемоги Ирина. Преподаватель Козлов Алексей Алексеевич, прошу вас. Недавно ушел из жизни заслуженный художник Украины Рабогатов Святослав Петрович, который написал более 300 картин за свою жизнь. И уйдя из жизни его супруга Екатерина Мануиловна, она, выполняя просьбу своего мужа, она попросила нас часть картин вручить общественным организациям и организациям по воспитанию молодежи, по воспитанию курсантов нашей Украины. И мы от лица Спермогата вручаем. Для привітального слова запрошується голова Одеської обласної організації письменників-мариністів Рябухін Іван Степанович. Дорогі друзі, сьогодні в житті випускників знаменательний день. Позвольте мені від писательської праці писателей-мариністів, от журналистов Одессы тепло и сердечно поздравить выпускников с этой знаменательной даты, пожелать крепкого здоровья, упорства в достижении поставленных жизненных целей и 7 футов под килем вашим жизненным кораблям. Как напутствие поздравления сейчас прозвучат стихи «Я, одессит» в исполнении секретаря спелки журналистов, писателей-маринистов и заведующей морской библиотекой номер 2 Карины Викторовны Апариновой. Доброго дня, шановні випускники і гості. Централізована бібліотечна система для дорослих, бібліотека 2 імені Костянтина Паустовського, морська компанія «Морська бібліотека» вітає вас із випуском. І з нагоди вашого свята зараз пролунає вірш Івана Степановича Рябухіна. Я одесит і предо мною море, де чайка черноморська летить, а на приморском пароходам вторя над Думской знаменитый гимн звучит. Пробьют знакомые одесские куранты и на посту заменят часовых. Пройдут аллеи юные атланты, что охраняют память для живых. Я одессит, и нет других вопросов. Мы в этом городе родились и живем. Мы помним неизвестного матроса, героям павшим славу отдаем. Для нас мерилом смыслом жизни стала ответственность, порядочность и честь.
всегда открыты для друзей причалы, и место в шлюпке всегда другу есть. Здесь каждый пятый пересек экватор и знает, Маринеска наш земляк, что наша гордость оперный театр, Потемкинская лестница, маяк. Ну а всего ценнее люди, которые здесь в городе живут. Их жар сердец и время не остудит. Они с почетом вахту памяти несут. Вступая в жизнь уверенно и смело, мы бережно традиции храним. Я одессит, а значит за мной дело весомое и нужное другим. Край славы нашей юмора и песни, где каждый дом историю хранит. Гордитесь тем, что родились в Одессе, и высоко оцените звание одессит. Вручить памятный знак 75 рубки перемоги Ребрику Владимиру Ивановичу, который также является преподавателем Черноморской флотилии. Спасибо вам всем. А зараз обряд освячення вихованців проведе отець Олексій Церкви Святого Миколая. Ми поважаємо руководство, дорогі курсанти, учащиеся, вновь поступивши от лица Голи Церкви. Я вас поздравляю із пройденим путем, з путем, який починається для вас. И, конечно, мы сейчас помолимся, будем призывать благодать Божию, помощь Божию, благословение Божие на вашу учебу, на ваши труды. Учеба – это также нелегкий, довольно тяжелый труд, и к нему нужно относиться серьезно и основательно. Нужно, соответственно, с уважением, с почтением относиться к руководству, к вашим преподавателям, наставникам, потому что они преподают вам знания, опыт, а также и воспитывают вас как будущих специалистов для служения нашему Отечеству, нашей Родине. А служение Отечеству и Родине – это, несомненно, тоже благословение Божие, и поэтому выполнять его и учение, и служение нужно как служение Богу, по чести, по совести, потому что мы знаем, что каждому человеку Бог дал право выбора. Либо жить в святости, в чести, либо же выбрать путь греха и погибели. И каждый человек свободно может сделать этот выбор. И Бог предлагает каждому человеку, чтобы он сделал выбор жизни, чтобы жил по заповедям, чтобы жил по совести, по воле Божией. Пусть Господь всем вам даст разум, мудрость, силу на учебу и на служение нашей Родине, нашему Отечеству, по чести, по совести и по воле Божией. Господу помолимся, Господи помилуй. Господи Иисусе Христе Боже наш, прими усердное моление наше, благослови благое намерение и дело рабов Твоих, всех здесь учащих и учащихся, и же благополучно начать, и без препятствия всякого к славе Твоей совершите. Делателям благопоспеши, и дела руки справи, и совершение силой Пресвятаго Твоего Духа успешно произвести сотвори. Твоего есть же миловать и спасательный Боже наш, Тебе славу воссылаемся безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим Животворящим Твоим Духом на ней присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся, Господи помилуй, Господи Иисусе Христе Боже наш, Боже всякого милосердия и щедрот, Боже милость безмерная, человеколюбие, несведимая причина,
Твоему величеству припадающий со страхом и трепетом, и к рабе недостойнее благодарение Твоему благоутробию о Твоих благодеяниях, на рабев Твоих всех сдел, чаще и учащихся бывших, ныне смиренно приносящих, и как Господа Владыку и Благодетеля славим, хвалим по им и величаем, и припадающих паки благодарим, Твое безмерное неизреченное милосердие, смиренно молящих. Яко же ныне моление рабов Твоих приятий милостивно исполнен бесподобилось, и впредние в Твоей истинного любви во всех добродетелях преспевающих, Твоя благодеяние всех верных Твоих получить, и Церкви Твою, и грации от всякого зла злого обстояния избавляя, и мир и безмятежие тем даруя. Тебе с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым Благим Животом и Единосущным Твоим Духом, во едином существе славимому Богу всегда благодарение приносите и предлагаю глаголы и воспети с подобием. Наших вихованців запрошується мама нашого випускника Подлєсна Олена Миколаївна. Уважаемый Александр Иванович, Богдан Иванович, Татьяна Николаевна, Николай Николаевич и все здесь присутствующие. Разрешите от имени всех родителей поблагодарить вас за ваш труд, за ваше служение нелегкое. Работа с детьми – это всегда нелегкое служение. Вы 3 года воспитывали наших мальчиков. За это время они выросли и стали умными юношами. Вы воспитали в них такие качества, как умение работать в команде, дисциплина, ответственность и
уважение к старшим и друг другу. Вы открыли для них морской мир. Вы обогатили и расширили их кругозор. Совсем скоро наши сыновья выйдут во взрослую жизнь бурного житейского моря. Но они всегда будут помнить ваши наставления. Они будут помнить то, чему вы их научили. Те радостные эмоции, с которыми они возвращались с победы из соревнований. Богдан Иванович, вашу уху на костре они тоже запомнят. Спасибо вам. И это все очень важные, нужные знания, которые они потом в дальнейшем применят в своей профессии, в своей работе, в своей жизни. Мы сердечно благодарим вас и желаем вам здравия, крепости, успехов в труде, любви, мира, благополучия и согласия в ваших семьях. Мы благодарны вам за все. Давайте усі разом подякуємо нашим викладачам та керівному складу флотилії. Побажаємо їм здоров'я. Вас вітає творчий ансамбль сучасного танцю «Слава». Керівник Дар'я Гераймович, Одеська школа номер 5 з хореографічною композицією «Дан». Привітаємо наших дівчат та хлопців. Или тут тільки дівчата. This hit that ice cold, Michelle fight for that white gold. This one for them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, it's so pretty. I'm too hot, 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 I'm
Дякуємо. Перший черг – день захисту дітей. Дитинство – це найкраща пора життя. І головне завдання дорослих – забезпечити дітям мир. Мир – це головне слово на світі. Мир потрібен дорослим і потрібен дітям. Символ миру – прекрасна птаха голуб. Право запустити голубів в небо надається голові обласної ради миру Тамілі Володимирівні та нашим випускникам флотилії. Давай вместе поаплодируем, когда голуби... Увага! Під прапор флотилії Струнко! Рівняння на прапор! Вільно. Наша урочиста частина закінчена. Але свято продовжується. Для морської прогулянки на борт катера генерал Кунгурцев запрошуються керівники гуртків зі своїми вихованцями першого та третього курсів. Всім залишатися на своїх місцях. Команду надає ваш керівник гуртка. Всім бажаю здоров'я, мира та щастя.